Вітаю! Мене звуть Олексій Орловський, я є директором програмної ініціативи «Демократична практика» Міжнародного фонду відродження. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему – про місцеву демократію. Один відомий філософ, політолог сказав: «Влада завжди виходить від народу, але ніколи до нього не повертається». І тут виникає питання, чи може кожен з нас в повсякденному своєму житті фактично впливати на місцеву владу і якимось чином забезпечувати те, щоб та сама влада прислуховувалася до нашого з вами голосу. Безумовно, ці питання якраз і стосуються і форм місцевої демократії. Є форми місцевої демократії, які кожен з нас з вами використовує лише тільки періодично. Наприклад, раз на 4-5 років, або ніколи взагалі не використовує. Мова йде, наприклад, про місцеві вибори. Коли періодично ми з вами приходимо на виборчі дільниці, визначаємося з нашим з вами вибором, і надалі вже на великий термін фактично не маємо дуже часто впливу на тих осіб, яких ми з вами обрали. Ще ситуація трохи, можливо, навіть гірша з референдумами, місцевими референдумами. Адже цей інструмент на сьогоднішній день, на жаль, відповідно до чинного законодавства України, фактично ми з вами використовувати не можемо. Справа в тому, що сьогодні є лише тільки декларація на рівні Конституції України про місцевий референдум, але відповідний профільний закон, який мав би деталізовувати ці процедури, на жаль, в Україні скасований. А Верховна Рада новий поки що не поспішає дуже приймати. І тут виникає знову ж таки, ми повертаємося до питань. А як же в цей період міжсезоння так званого, період між виборами, кожен мешканець, кожен член територіальної громади може впливати на місцеву владу? Є, як виявляється, у чинному законодавстві певні інструменти, які дають нам можливість регулярно, ледь не повсякденно, впливати на ту саму місцеву владу. Тобто ті форми, як ще їх називають, громадської участі. Я тільки сьогодні назову деякі з них, і дуже коротко ми про них з вами сьогодні поговоримо. Очевидно, що їх значно більше, але час наш просто не дозволяє говорити про інші форми, які не будуть сьогодні названі. Ну, наприклад, всі ми з вами знаємо таку форму історичну, яка склалася, вона вже не одно сторіччя, навіть тисячоріччя має свої історії. Це так звані загальні збори або сходи мешканців на певній території для вирішення певних проблем. Ми знаємо це з історії, коли люди збиралися, намагалися на віче, наприклад, на якомусь іншому заході обговорити якісь питання, ухвалити певні рішення, і ті рішення на певному історичному етапі навіть ставали обов'язковими для виконання всіма членами відповідної громади. Сьогодні ситуація в нас трохи інша. Сьогодні закон про місцеве самоврядування зазначає, що є така форма загальні збори членів територіальної громади за місцем проживання. Але особливість полягає у тому, що значною мірою ці питання мають регламентуватися на рівні статутів територіальних громад. Як свідчить практика, тільки 17% територіальних громад, на жаль, мають відповідні статути. Але якщо подивитися на цих 17%, то дуже часто якраз форми місцевої демократії, які б мали би бути регламентовані в цих місцевих конституціях, як ми ще іначе називаємо статути територіальних громад, дуже слабко прописуються ці форми місцевої демократії. Але в тому та й справа, що загальні збори – це дуже цікавий і дуже важливий інструмент. Візьмемо, як приклад, Вінницю. В Вінниці дуже ефективно забезпечена була співпраця міської влади, на той момент це був Володимир Борисович Гройсман, міський голова, і членів територіальної громади. Саме міська влада виступила з ініціативою щодо проведення загальних зборів членів відповідних територій, тобто мешканців вулиць, кварталів, мікрорайонів, для того, щоб на загальних зборах обговорити питання облаштування власного життя на цій території. Як забезпечити прокладку водогонів, забезпечити встановлення освітлення і тому подібне. І саме завдяки співпраці було забезпечено значною мірою вирішення цих проблем. Ці питання вирішуються і досі. Очевидно, що неможливо було вирішити повністю одночасно всі ці проблеми, але завдяки цьому інструменту місцева влада заручилася суттєвим рівнем довіри з боку членів територіальної громади.
Інший інструмент місцевої демократії, який на сьогоднішній день використовується, але використовується дуже рідко, це так звані місцеві ініціативи. Це дуже унікальний інструмент, на якому я хотів би наголосити окремо. Це інструмент, коли мешканці можуть за певною процедурою фактично вносити питання до розгляду, до порядку денного відповідної місцевої ради. Це надзвичайно потужний інструмент. Але знову ж таки, законодавство нам сьогодні встановлює, передбачає, що регламентація цього інструменту має здійснюватися саме на рівні або статутів територіальних громад, або окремого, наприклад, положення про порядок внесення місцевих ініціатив на розгляд відповідної ради. Але, знову ж таки, як свідчить практика, депутати місцевих рад не дуже поспішають врегульовувати це питання. Вони, як правило, досить з такими великими ревнощами ставляться до того і говорять відверто. А навіщо нам ще якісь ініціативи? Ну, якщо є якісь питання, нехай приходять до нас, а ми вже будемо якось ці питання проштовхувати. Але саме коли, ми з вами вже говорили з самого початку, коли є, як правило, дуже велика відстань між депутатами та його виборцями, саме якраз інструмент місцевої ініціативи – це не лише тільки спосіб донесення певних проблем до відповідної місцевої ради. Це не тільки вимога поставити це питання в порядок денний, але це і обов'язок з іншого боку відповідної місцевої ради ухвалити якісь рішення. Так, це може бути позитивне рішення, це може бути негативне рішення, це може бути тільки частково врахована та ініціатива членів територіальної громади щодо якогось питання. Але очевидно, що це не повинні бути якісь індивідуальні питання. Це мають бути якісь питання, пов'язані із інтересами певної групи, певного колективу територіальної нашої громади. Інший інструмент місцевої демократії, який треба згадати, це так звані громадські слухання. Адже якщо ми з вами говоримо про співпрацю з представниками органів влади, якщо ми з вами говоримо про громадський контроль за діяльністю органів влади, то саме громадські слухання – це той інструмент, який тут треба використовувати якомога ефективніше, якомога частіше. Це інструмент, коли, наприклад, міський голова має проводити відкрита зустріч з членами відповідної територіальної громади, де кожен, хто захоче, може приєднатися до цього заходу, поставити свої питання, висловити якісь зауваження, критику або навпаки, сказати дякую відповідному, наприклад, міському голові. Це ж саме, до речі, стосується і депутатів місцевих рад. Це може стосуватися, наприклад, керівників комунальних якихось підприємств, установ, організацій. Це важливий інструмент. І він на сьогоднішній день у вас є. Перш за все, ніж просувати ці форми місцевої демократії, ніж використовувати їх, ми з вами кожен повинні зануритися в те, чи є в нас ці інструменти, чи немає. Якщо вони є, подивіться, будь ласка, наприклад, на сайт відповідної місцевої ради. Там має бути статут. Якщо його там немає, ви можете зробити, наприклад, запит на доступ до публічної інформації. Вам зобов'язані надати, як члени територіальної громади, це відкритий документ, це рішення ради, це не якийсь засекречений документ. А якщо знову ж таки виявляється, що ви потрапили в категорію, де міст, сіл чи селищ, де немає статуту, або там не регламентуються питання, пов'язані із розвитком місцевої демократії, то в такому випадку вам перш за все треба вимагати ухвалення цього документу місцевої ради. Якщо у вас є інтерес на сталій, постійній основі відстоювати свої інтереси, представляти свої інтереси у взаємовідносинах з органами місцевого самоврядування, ви можете створити орган самоорганізації населення. Дуже часто їх плутають з об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, громадськими організаціями. Це інші форми. Орган самоорганізації – це представницький орган, відповідно до чинного законодавства, який представляє інтереси мешканців певної території. Якщо у вас є інтерес більш детально познайомитися з тим, що таке органи самоорганізації населення, ви можете зайти на сайт Всеукраїнської асоціації сприяння самоорганізації населення і подивитися більш детально про цей інструмент саме там. Але очевидно, що у вас можуть виникнути практичні питання, як використовувати ці форми місцевої демократії.
Міжнародний фонд відродження, до речі, підтримує цілу мережу ресурсних центрів, які сприяють розвитку місцевої демократії. Якщо у вас будуть відповідні питання, ви можете знову ж таки зайти на сайт Міжнародного фонду відродження і дізнатися цю інформацію, де знаходяться подібні ресурсні центри в ваших регіонах України. Якщо органи місцевого самоврядування з якихось причин заважають вам реалізувати вашу форму місцевої демократії, немає значення яку. Ви можете звернутися до суду. І повірте, є чимало прикладів, коли суд стає саме пристає на бік членів територіальної громади. І це позитивна практика, яку треба використовувати. Нарешті, наостанок, очевидно, я всім нам хочу побажати оптимізму. Повірте, якщо в нас є бажання досягти чогось, ми обов'язково цього досягнемо. Якщо не сьогодні, якщо не використовуючи ці механізми, навіть піти, якщо треба, підемо до суду. Але обов'язково ми всі разом з вами переможемо.